Умисне вбивство дітей на Святвечір. На Закарпатті судитимуть мешканця Тячівщини. Йдеться про трагічну подію, яка трапилася в одному із закладів Тячева ввечері 6 січня. Нагадаю, чоловік в стані алкогольного сп'яніння розпочав конфлікт зі своєю 35-річною співмешканкою. Під час суперечки обвинувачений наніс жінці, її 9-річній доньці та 2-річному сину тілесні ушкодження. Діти внаслідок отриманих травм померли на місці інциденту. А співмешканку Закарпаття вдалося врятувати завдяки вчасному зверненню до медиків. На час слідства, за доводами прокурора, обвинувачений утримувався під вартою без можливості внесення застави. Наразі ж обвинувальний акт щодо нього скеровано до Тячівського районного суду для розгляду по суті. Найтяжча міра покарання, яка може загрожувати громадянину, якщо його вину буде доведено, це довічне позбавлення волі.